На вулиці Фрунзе вже кілька днів працює екскаватор. Мешканці намагалися з'ясувати, що відбувається та з якою метою тут риють канаву, але чітких відповідей не отримали. Ми не усвідомлені, починаючися робота, що це, наскільки це опасно для проживаючих цих людей. Эта неизвестность стоит какой-то в себе нехороший секрет. Поэтому мы хотим знать, почему, что и как. Да не дай бог, какая авария. Это ж опять все начнут развивать. Это все ж тут месиво вот это будет постоянно. В общем, мы в шоке. Такие вещи должны проводиться непосредственно за территорией города. Олександр Рябко, старший майстер служби експлуатації газопроводів, пояснив, тут буде прокладений підземний газопровід середнього тиску. Це необхідно для того, аби у випадку аварії без газу не залишилася західна частина міста. Тобто він з'єднає центр та захід Красноармійська. Врізка буде в переулку Дівопском і закольцована з вулицею 1 Мая по середньому давленню. Діаметр 100 мм газопровод, це согласно наших всех технических норм и державных будівельних норм. Именно такой диаметр. И по последним требованиям по БСГУ у нас уже будет проложен газопровод полиэтиленовый. Підземний газопровід середнього тиску довжиною 660 метрів буде прокладено на глибину 1 метр 30 сантиметрів. Інші комунікації заглиблені на 1,5 метри, тому вони не постраждають. Головний інженер Красноармійського управління з газифікації та газопостачання Олександр Мінаков показав нам весь проєкт на прокладання цього газопроводу та запевнив, що всі їх дії були узгоджені ще до початку робіт. Проєкт виконаний за всіма нормами і требуваннями ДБН і СНІПа. Согласован он со всеми организациями. В Донецком экспертно-техническом центре получена экспертиза этого проекта. Перед производством работ мы взяли ордер на земляные работы. Здесь согласованы со всеми организациями, которые необходимы. Что касается согласования с жильцами, это прилегающая территория, это собственность земля города, поэтому здесь разрешение или согласование жильцов нет необходимости. Олександр Сергійович запевнив, що ніякої небезпеки для населення немає, адже вагомої різниці між наземним та підземним газопроводом не існує. Крім того, працівники Мізгазу пообіцяли, що у випадку пошкодження майна мешканців вулиці вони відшкодують та обов'язково приведуть до ладу.